з любов'ю до України. Подорожуючи дорогами багатьох країн світу, вибираємо свою, без якої немислиме життя. Шануючи культуру інших, насамперед поклонімося Україні. І саме цим кредом керується лікар і фотохудожник Роксоляна Тим'як-Лончина, народжена в Америці. І я певна, що в своєму житті кожен з нас також має своє кредо. У кожного з нас своє небо над головою, свої спогади дитинства, і у кожного з нас своя маленька і велика батьківщина. Для Роксоляни Тим'як-Лончини Україна відкрила свої обійми ще у 70-х, і від тих років українські обрії кличуть до себе. І вона летить назустріч зі Львовом і Києвом, не оминаючи маленьких сіл, де б'ється джерело нашого роду. Кожна подорож приносить нові враження, і сотні світлин зберігають незабутні миті від побаченого. І ця фотовиставка «З любов'ю до України» – це враження від побаченого. Це подорожі Україною, Італією, Грецією, Таїландом, Японією, Францією і Камбоджією. Поєднати у власному баченні українське і грецьке, італійське і французьке довкілля – це є головна ідея експозиції. Спільною у всіх фотографіях є справжність, автентичність зображуваних людей і життєвих ситуацій. Цікава за змістом виставка ідеально вписується у цей музейний простір. І вона нам допоможе краще зрозуміти, глибше пізнати світ, де з насолодою вплетено наші рідні мотиви. Її фотографії є документом, що відображають наш час. І ці фотографії, за задумом автора, є насамперед вираженням поваги до культури різних країн. Її світлини – яскраві і строкаті, як і самі країни, в яких вона побувала. Сучасні архітектурні фотопейзажі, що київські, а що римські, композиційно бездоганні і технічно здійснені, викликають відчуття туги, що не завжди віч-навіч ти можеш побачити культуру інших народів, торкнутися її, а тут, у цьому залі, це, звичайно, можливо. Світлини відзнято на різних фестивалях, у різних містах, а також у церквах. І ви це сьогодні зможете зауважити. Це вже друга авторська виставка у цій галереї, у цьому музеї. І ми можемо впевнено сказати, що якщо ви починаєте свій творчий шлях, то завжди його варто починати саме у рідних стінах, у рідному музеї. І це завжди вам допоможе у майбутньому. І ми хочемо сьогодні побажати Роксоляні нових пошуків і ще більших успіхів. Цікавим є те, що мовою світлини вона веде екскурс в історію країни, і своєрідність її виставки у тому, що перед нами путівник. Путівник, куди поїхати, що варто пізнати в тій чи іншій країні. І прийде час, ці світлини ляжуть в основу нового альбому. Приємно зауважити, що в Україні Роксоляну Лончину фотохудожники прийняли до своєї родини, а свідченням співпраці з українськими фотохудожниками є фотоальбом, який ви сьогодні можете переглянути, перегорнути, і там обов'язково побачите сторінку і кілька світлин, які зробила Роксоляна. І ще суттєва річ, про яку важливо наголосити. Фотографія – це гармонія почуттів. Гармонія почуттів і настрою, яким наділено двох людей, сьогодні тут присутніх – Василя і Роксоляну Лончині, доктора і доктора Лончину. Вони однодумці, і в цьому сила і щастя родини. Разом у подорожах екзотичними країнами і разом наповнені переживаннями не менш екзотичними подіями, що сьогодні відбуваються в Україні. Документальну вартість має вже книжка Роксоляни про враження від помаранчевої революції, свідками якої вони були. І ось 17 січня цього року я отримала світлини з Полтави, куди вітрами занесло це подружжя разом з донькою Інною, щоби засвідчити солідарність демократичній Україні. Вони спостерігали за виборами президента. Чи готові ми на такі самопожертви? Без перебільшення скажу – ні. Ми маємо всі свої клопоти. У суеті життя ми часто забуваємо про важливі речі. Вони ж це подружжя, про це не забувають. Можливо, у цьому і є філософська розв'язка про світ вибраних людей, адже хтось це мусить робити.
Це наша з вами українська доля, і нам її ділити разом і не поодинці. Тож, відкинувши сумніви минулого, чи їхати на вакації в Україну, думаймо близьким майбутнім. І вирушаймо на зустріч з Карпатами в обійми золотокосого українського літа. Усе, що вам необхідно, це гарний настрій, добрий фотоапарат, квиток на літак, кредитну картку, можна чоловіка, можна жінку. А за яким маршрутом планувати подорож? На ці питання відповідь знайдете у світлинах доктора Роксоляни Ланчини. Дякую. Роксоляна, прошу. Я попрошу доктора Роксоляну. We all take photos today, even more so than at any other time in our lives. And it's so easy just to snap away. And we all take photos for different reasons. Some to share with others, some just for ourselves, some to tell a story, and then some take photos to create something beautiful. Having taken many photos, I realize that each place I've traveled to has had a common denominator, that we are all not so different. People may wear different clothing, their skin may have a different color, their language will differ, their history is built on different events, but still they might have underwent sieges, some were victorious and others were victims. They all buried their dead, they celebrated the birth of their children, and the destruction led to rebuilding. So what was the constant here? The constant that we all continue to move forward. I tried to reach out and capture some of these events with my camera. Ukraine is not the focus of this exhibit, but it is the magnet that drew all these photos to it. It is the impetus and the drawing force to show that we all struggle, work, play, love, sing, create, and live in a world not so distant from our neighbor. I hope these photos will be not only therapeutic, but also thought-provoking to you this evening. Your park or my park? My cemetery or your cemetery? Working hard in the fields planting rice or potatoes is still hard work and a necessity in both cases if one needs to survive. Spending time with our children, we all do that, and today I show you two fathers in distant lands spending their time in a very similar way. Our seas are equally as beautiful, and our landscapes just as captivating. Our sunrises, sunsets, and rainbows are mesmerizing no matter where we see them rise, set, or glow. Our cemeteries are places of somber, peaceful sadness where we bury our soldiers, our families, and our friends, and death does not escape any of us. Our lives may be colored differently, but these are the lives that sustain us and allow us to leave a legacy to those we love and show why we lived. We all love our families and our country and give respect and honor to all others. This is a potent legacy in a balanced life, and then all else should fall into place. Through these photos here tonight, I hope you can see and feel that we truly are quite similar, no matter where our roots draw their water, and that Ukraine is a beautiful land with talented, hardworking people. I hope to show my love for Ukraine and my deepest respect to all other countries. Тепер по-українськи трошки. Моє захоплення фотографією відкрили для мене великі, чисті очі дитини в одному з дитячих будинків в Україні. Україна і світ. З любов'ю до України. Краса, відкритість, мудрість, бажання, захоплення, повага, розум, багата історія, культура, талановиті люди – ці прикмети притаманні не одній нації. Подорожуючи дорогами багатьох країн світу, я вибираю свою, без якої не мислимо життя, шануючи культури інших, але насамперед вклонюся Україні.